Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». Сьогодні четвер, 7 грудня. В студії Софія Бляєва. Вітаю вас. Звільнення Єгора Соболєва з посади голови антикорупційного комітету, Держбюджет 2018 і законопроект, що дозволяє депутатам вирішувати долю керівника НАБУ без аудиту. Це головні теми сьогодні у Верховній Раді. Більш докладно про цей парламентський день в сюжеті наших кореспондентів. Тему дня голосування Держбюджету зранку в парламенті затьмарила інша новина. Вчора ввечері стало відомо, що блок Петра Порошенка та Народний фронт зареєстрували законопроект, суть якого очільників НАБУ, САП та НАЗК можна буде звільняти просто в парламенті, без висновків аудиту. Водночас зранку з порядку денного цей законопроект зникає. Це безпрецедентна ситуація, коли вони за ніч знімають його тільки тому, що і спільнота була обурена, але найбільше тільки тому, що був дуже сильний тиск за кордону. Ще одна топ-новина у Верховній Раді. В порядку денному з'явився законопроект, в якому Єгора Соболєва пропонують зняти з посади голови антикорупційного комітету. Причина – незадовільна робота, кажуть у БПП. У нас профільне законодавство по НАБУ наразі є недосконалим. Профільне законодавство про НАЗК та реалізація єдиного реєстру реєстрації електронних декларацій не реалізовано в повному обсязі. Блок щодо автоматичного контролю статків суб'єктів декларування – це все провал певної роботи. Саме тому претензії щодо його перебування на посаді. Прибічники Соболєва кажуть, постанова має спочатку пройти регламентний комітет. Вже після цього за його відставку зможуть взятися депутати в сесійній залі. Наразі в парламенті обговорюють ймовірних наступників Єгора Соболєва. Найактивніша кандидатуру нардепа-радикала Ігоря Попова. Якщо не Попов, то тоді вони будуть шукати лояльного керівника, який би зміг комітет повернути в напрямку Порошенка. Все почалося з того, коли в комітет з питань корупції, боротьби з корупцією прийшли 3 нових члени. І серед цих 3 там запівала і головний диригент з Банкової – це пан Бугла, який до обрання в парламент був юристом компанії «Рошен». Тобто це менеджер Порошенка, який прийшов в цей комітет, щоб його зруйнувати. За звільнення Єгора Соболєва в сесійній залі взялися на початку вечірнього засідання. Сам Соболєв розповів про свою діяльність як голови антикорупційного комітету і резюмував. Я скажу більше, всі мої колеги по комітету в приватних розмовах кажуть, ти ж розумієш, ми не проти тебе, ти хороша людина, ну просто так. Єгора Соболєва звільнили. За це проголосували 256 народних депутатів. Олена Стецюк, Асан Емінов, «Заман», АТР. З початком вечірнього засідання у Верховній Раді депутати мали взятися за розгляд держбюджету на наступний рік, але розглядати його ще не почали. Раніше парламент ухвалив зміни до бюджетного кодексу законом, яким, зокрема, регулюється питання формування та виконання бюджетів на місцях та взаємодії між державним та місцевими бюджетами. В цей же час, якщо у власника є необхідність продати землю, він може її продати державі за ринковою вартістю. Ця ціна визначається на підставі цін на сільхозземлю в ЄС. Раз Україна – це Європа, то і люди повинні за землю. І я не бачу жодної шкоди для того, що ми будемо це питання утримувати в рамках держави. Прошу вас підтримати, колеги. Міжнародна наукова конференція «Сторіччя Курултаю. Минуле, сьогодення, майбутнє» завершилося у Києві. Захід проводив Меджліс кримсько-татарського народу за підтримки наукового центру «Кримські студії». Розглядали історичні, політико-правові аспекти історії Криму. У заході взяли участь кримські татари не тільки з України, але й з усього світу. Чем больше говорится на таком высоком уровне, тем мировая общественность имеет больше информации. И когда мировая общественность видит, что в Украине крымско-татарский народ признается и проводит свои мероприятия на самом высоком уровне, это транслируется в мир, это формируется какая-то опиния, да, в мире. Поэтому это очень важно. Українці в основній своїй масі відкрили кримських татар для себе 3-4 роки тому, коли сталася окупація, анексія. І це не, я не обвинувачую в цьому самих українців. Це помилки політиків. З іншого боку, нам треба протистояти намаганням Росії, Кремля нав'язати
і росіянам, і всьому світові, в тому числі українцям, такий наратив, таке стереотипне сприйняття кримських татар як якогось малого вимираючого етносу, чи субетносу, чи фольклорної групи якоїсь, яка не має права зазіхати на Крим як на власну батьківщину. Заступники голови Меджлісу Ільмі Умеров і Ахтем Чийгоз у Відні зустрілися з 12 міністрами закордонних справ країн-членів ОБСЄ. Крім того, запланована зустріч з держсекретарем США Рексом Тіллерсоном. Під час переговорів вони планують обговорити ситуацію на окупованому півострові, звільнення політв'язнів і посилення тиску на Росію. Заступники голови Меджлісу Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз подадуть до суду на адміністрацію Путіна. Вони вимагають розсекретити укази про їх так зване помилування. Про це повідомив адвокат Ніколай Полозов. Він пояснив, що після звільнення окупаційна влада не видала Умерову та Чийгозу жодних документів після того, як їх передали Туреччині. Адвокати звернулись до адміністрації президента Російської Федерації з проханням пояснити, на якій підставі їх звільнили. Кремль відмовився пояснювати будь-що, бо, мовляв, укази засекречені. Мы обращаемся в суд по месту нахождения администрации президента Российской Федерации. Я посмотрю, какой-то районный суд, возможно, Тверской. В суде в порядке Кодекса административного судопроизводства мы потребуем от администрации предоставить нам копии этих указов, поскольку засекречивание указов в отношении граждан наносит ущерб их правам и свободам. В зависимости от исхода этого суда мы будем предпринимать дальнейшие действия. Если нам откажут, то мы будем обжаловать, последовательно пройдем все инстанции и обратимся в Европейский суд по правам человека. 3 з 6 фігурантам бахчисарайської справи Хізбут-Тахрір продовжили арешт ще на 3 місяці. Мова йде про Мемета Белялова, Сейрана Салієва і Тимура Ібраїмова. Вони залишаться у СІЗО до 9 березня наступного року. Окупанти апелювали це тим, що у разі звільнення фігуранти справи можуть вплинути на хід слідства, знищити докази і сховатися на території України. Захист клопотав про зміну запобіжного заходу на домашній арешт. 6 кримських татар затримали 11 жовтня у Бахчисараї. Закидають їм участь у забороненій в Росії організації Хізбут-Тахрір. Як бачите, наши доводы адвокатов, Эдема Семедляева, Эмиля Темишева не были приняты во внимание. Более того, на сегодняшнем заседании судья почти в середине процесса решил выгнать почему-то тех, кто не является родственниками. Об этом мы заявили в суде. Я лично ходатайствовал о том, чтобы этих людей, кто был выдворен судьей по непонятным причинам, все-таки пустили обратно. Ходатайство было отклонено. Мы заявляли переводчиков, был переводчик с крымско-татарского языка. Весь процесс Сейран Салиев участвовал только на крымско-татарском языке и полностью пользовался услугами переводчика. Это его была принципиальная позиция. И действительно, после того, как я заявил ходатайство, что содержать людей в клетке это является унижающим их честь и достоинство, судья сказал, что это не клетка, что это какое-то специальное помещение. И, видимо, решил отыграться на слушателях и сказал, что все не родственники, кто не является родственниками, обвиняемых вышли. Перше кримсько-татарське радіо зазвучить на всій території Криму. Нацрада з питань телерадіомовлення одноголосно ухвалила рішення про видачу спутникової ліцензії для радіостанції «Мейдан ФМ». Відтепер усі мешканці півострова зможуть слухати улюблену радіохвилю. Я хочу подякувати Нацраду за те, що вони ухвалили таке важливе рішення для усіх кримських татар, надали нам спутник, можливість транслюватися у всьому Криму завдяки спутнику Астра-4. І зараз нас мають змогу чути у всіх куточках Криму по тарільці, у кого є спутник, через телебачення. Будьте з нами. Перше кримсько-татарське радіо «Мейдан». Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» о 18-й. Залишайтеся з АТР.